Пам'ять про Андрія Пушкаря увіковічнять у його рідному місті. У Кременці назвуть вулицю ім'ям знаменитого земляка, чиє життя так несподівано забрала автокатастрофа більше року тому. Під час громадських слухань люди підтримали ініціативу депутатки Зої Карп'юк, щоб замість назви Горького вулиця носила ім'я Андрія Пушкаря. Відомого армреслера, який неодноразово завойовував титул найсильнішого рукоборця у Європі та світі, Андрій Пушкар у свої 33 роки вже був заслуженим тренером України. Спортсмен просто у своєму будинку облаштував спортзал. Під час обговорення також озвучили ідею, щоб в подальшому назвати сквер, який знаходиться біля цієї вулиці, ім'ям Андрія Пушкаря. На мою думку, я думаю, що це буде моя думка, а думка всіх жителів міста, що більш достойною. Більш достойною людей, напевно, не можна було назвати цей сквер вулицю. Зі сльозами на очах за вшанування пам'яті її чоловіка подякувала вдова рукоборця Світлана Пушкар. Дякую за таку благородну ініціативу, тому що 10 років життя моїх з Андрієм, я знаю про те, що він був патріотом, ну, не лише країни, він був патріотом міста, справжнім патріотом цієї землі. І це не про лозу, не про, знаєте, Андрій Пушкар ніколи кидав свій лозунг про те, як він любить цю землю, як він любить місто і Україну. Але справді своєю душею він завжди був, хоча об'їздив майже весь світ. Нагадаємо, торік у червні тернопільські депутати також проголосували за увіковічнення імені багаторазового чемпіона у назві вулиці в обласному центрі.